Здравствуйте, друзья! Итак, наш марафон «Ты зирка» продолжается, и сейчас рядом со мной не только красавица, но еще очень успешная женщина Юлия Бурковская, телеведущая, коуч, автор методики, своей собственной методики ответственного лидерства. Юля, спасибо, что ты с нами в этом марафоне. Это велика честь, журнал «Наталі», це головний журнал України, мені дуже приємно, що ви запросили. Ми стоїмо зараз поруч з нашою лімітованою колекцією. Сьогодні ти побачила її вперше. Скажи твоє враження. Золото, червоне, от наскільки тобі подобається колекція? Це от три в одному. Зірка, червоне і золото. Це просто той симбіоз, який однозначно робить з власниці цих прикрас справжню селебріті. Золото у нас асоціюється з розкішю, червоне яскраве і видно здаля. І зірка, ну, звичайно, в кожної з нас живе зірочка, і ми кожного дня, от в цю саму секунду, можемо розбудити в собі цей прихований потенціал. І така прикраса, мені здається, це чудове нагадування про те, що ми народилися не просто так, і в нас є суперсила. Клас. Я, знаєш, ця колекція створювалася досить швидко, трохи більше місяця. Ми з Тамарою зустрілися тут в Діора. Ми там фонтанували різними ідеями і все ж таки зупинилися на тому, що зірка, зупинилися на тому, що має бути червоний колір, тому що це не тільки колір логотипу журналу «Наталі», а ще й колір пристрасті, руху, динаміки. Ти постійно співпрацюєш з людьми, навчаєш їх, як потрібно виживати в цьому світі. Ти надаєш нових знань, і протягом нашого марафону буде твоїх декілька включень. Чим ти будеш ділитися з аудиторією? Оскільки ми сьогодні говоримо про зірки, я хочу всіх заспокоїти. В кожному з нас є ота зірочка. Пам'ятаєте, як ми в дитинстві дивилися на себе в дзеркало і цілувалися з дзеркала? Нам так подобалося, яка ми, так? Що трапилося потім? Потім в школі нам сказали, що щось іде не так. Можливо, щось було незрозуміло з математикою, і ти собі вирішив, добре, буду здаватися, а не бути. Є купа якихось незначних подій в нашому житті, які нами не усвідомлені, тепер формують в нас отого самого самозванця, синдром якого у всіх трошечки та є. І я хочу навчити всіх дівчат вміти активізовувати собі цю суперсилу буквально за 3 секунди. Навчитися керувати стресом і зробити його суперзброєю. І ви перестанете боятися, перестанете виживати і почнете жити. Це прекрасні відчуття. Які у нас 5 будуть основних тем, з чим ми поділимося за аудиторією? Ці теми будуть навколо монетизації власного досвіду. Як не соромитися називати ціну своєї експертності? Бувало таке, що от ми перед тим, як назвати гонорар, такі наче трішечки зіщулилися. Отже, ми навчимося сміливо називати справжню ціну свого досвіду. Ми навіть на карантині навчимося продавати через інтернет свою експертизу. І ми будемо знати, що декрет або якісь очікування соціуму – це ще не привід вважати себе чимось гіршим за іншим. Світ такий, що щодня кожен в цьому світі мусить навчатися. І навіть топ-менеджери, які працюють зараз у відомих компаніях, щодня заглядають у Google і думають, господи, що там знову в світі, хто там летить на інші планети. І ми будемо навчатися, але в дуже простому і доступному форматі. Ну, бачите, все просто, просто є знання, які можна, про які можна дізнатися і потім їх приміняти. От ці супер-жінки, супер-зірки, вони вже змогли дійти до своїх цілей. І я впевнена, що всі ви, друзі, також зможете. Приєднуйтесь до нас, до нашого марафону, і пам'ятайте, що ти зірка, і ти все зможеш.